Привіт, друзі! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Солодке життя». І як завжди, на початку передачі я повинна оголосити тему. Якщо не заперечуєте, італійська кухня. А чи знаєте ви, що колись, дуже давно, один італійський кардинал, вперше побачивши на своєму столі тоненькі трубочки з тіста, вигукнув «Ома, кароні!», що означало «О, як мило!». А чи знаєте ви, що справжня італійська піца народилась у Неаполі дуже давно, і тоді її робили з проса та недозрілої пшениці? Але справжнє народження піци відбулось під час Другої світової війни. Слід завдячити солдатам американської армії. Саме вони оцінили усі переваги піци. Смачна, швидка в приготуванні і надзвичайно поживна. Кияни та гості міста також мають нагоду оцінити справжню італійську піцу. Хоча комплекс «Ніка» і розташовано у самому центрі Києва, піцерія з назвою «Арлекіно» – це таки дійсно маленький осередок сонячної Італії в Україні. Назва «Арлекіно» має, так би мовити, подвійне походження. По-перше, цей заклад громадського харчування завжди відвідує, коли буває у Києві, примадонна російської естради Алла Пугачова. Їй надзвичайно подобаються і інтер'єр, і оформлення, і обслуговування в цьому кафе, а головне – піца. По-друге, назва походить від італійського слова «Арлекін», який був одним з персонажів італійської комедії «Дель Арте». Його називали Вайло, пізніше служник Хитрун, але завжди він мав веселу вдачу та носив одяг з яскравих різнокольорових трикутників. Чи не правда? Вдало підібрано назву, а інтер'єр таки нагадує одяг Арлекіно. Живі рослини, м'яке світло, стеля у вигляді арки та італійська музика. І можна замовляти піцу. Чекати, хоча й недовго, але у такій затишній обстановці надзвичайно приємно. А кухар Віктор Толстой вже почав своє чародійство. Сухі дріжджі розбавив молоком, можна й водою. Додав борошно, цукор та сіль і замісив нібито звичайне дріжджеве тісто. Але скільки кухарів, стільки секретів. Віктор своє тісто ставить на холод, а розкачує дуже тоненько. У такому випадку смак начинки відчувається набагато краще. А в меню 28 різних піц. Важко навіть перерахувати. Маргарита, Куатро Стажіоні, Монарх, Мама Мія, Качіаторі та інші. І головна ознака усіх – італійський сир моцарелла. Для програми «Солодке життя» пан Віктор приготував піцу овочеву з грибами, помідорами, кольоровою капустою, брокколі та олівками. Але смак залежить від печі. Температура сягає 300 за Цельсієм, тому час випічки усього 5-7 хвилин. Кальцоне, закрита піца, схожа на великий вареник. Начинка з шинки, грибів, яєць та чеснику надзвичайно соковита та ароматна. Піца під назвою «Чотири пори року» – це винахід італійського кухаря, який нещодавно приїздив у Київ. Тісто покривається шаром соусу, сиром, а потім викладається 4 різних начинки. А ще слід сказати, що в меню 9 видів спагетті, італійські десерти, тому піцерія «Арлекіно» дуже популярна серед іноземців.
щодо киян, які хочуть замовити піцу в офіс або взяти додому, будь ласка, її одразу ж запакують у фольгу та зручну коробку. Але не слід поспішати додому, тому що праворуч від піцерії Арлекіно розташовано бар «Руна». І саме там можна випити справжній італійський коктейль «Галіано Хот Шот». Його основа – лікер «Галіано», який італійці визначають так – легке, повільне, гаряче задоволення. А в поєднанні з кавою та вершками – це один з найкращих коктейлів. А ще слід сказати про справжню каву капучино. Так, справжню, тобто зварену з молока, з доданням найміцнішої кави. Тільки погляньте, процес зачаровує. А після того, як бармен пан Володимир додасть вершки та білий шоколад, можна насолоджуватись смачно. Але в барі «Руна» пропонують не тільки алкогольні напої та каву. Головне, що тут можна гарно попоїсти. Страви європейської кухні завжди у меню. Рівень обслуговування також європейський. За півгодини відвідувач встигає зробити замовлення, з'їсти перше, друге та десерт. Але головна ознака комплексу «Ніка» – повага до нашої української кухні. Незважаючи на моду, третій підрозділ «Ніки» – кафе «Бульвар» – це справжня царина українських страв. У самому центрі Києва, за нормальними цінами, можна відкуштувати українські вареники з м'ясом, грибами, по-боярськи, печені з чорносливом та сирники. І немає дрібниць, поза уваги підприємства. А генеральний директор комплексу «Руна» Борис Тавнічук має велику надію на те, що колись і в Україні усі матимуть змогу частіше відвідувати кафе, аніж готувати вдома. А поки омріяні часи не настали, більшість з нас готує на своїх кухнях. Я предлагаю вам рецепт своей домашней пиццы. Чтобы ее приготовить, нужно для начала сделать обыкновенное дрожжевое тесто из муки, маргарина, яиц, молока и дрожжей. Дрожжи лучше брать французские, потому что тесто на французских дрожжах подходит всего за полчаса, что экономит время для любой хозяйки. Готовое тесто нужно тоненько раскатать и перенести на смазанный подсолнечным маслом противень. Даем тесту круглую форму, и теперь можно сделать начинку для пиццы. Начинка готовится из мясного фарша, резаных овощей, перца, помидора, зелени, и добавляем майонез. Теперь добавим зелень. Все перемешиваем в фаршу. По вкусу добавляем соль и перец. Готовую начинку выкладываем на тесто. Начинку сверху посыпаем луком. Смазываем пиццу кетчупом. И теперь все это засыпаем сыром. Так, ну и в конце добавим еще майонез. Готовленную пиццу ставим в духовку. И еще для пиццы я иногда делаю творожное тесто. Рецепт оригинальный. Положить в миску две пачки творога, размять вилкой, посолить по вкусу. С
Затем взбить 3 яйца, добавить 100 граммов размягченного маргарина. Половину чайной ложки соды погасить уксусом, влить в тесто и всыпать 1,5 стакана муки. Тесто будет немного липким, поэтому и противень нужно посыпать мукой, и руки постоянно должны быть в муке. Тесто тонко раскатать, сверху снова слегка присыпать мукой, смазать кетчупом. Начинка может быть любая. Это зависит от вашей фантазии и от того, что есть в холодильнике. Ось так італійська піца готується в українській родині. Як бачите, чоловік та син пані Світлани отримують від страви задоволення. А ми дякуємо за рецепт, за гостинність, зичимо добра і щастя цим людям. І маємо прощатись, щоб продовжити своє кулінарне дослідження на тему «Італійська кухня у Києві». Далеко їхати не довелося. Одразу ж на вулиці, біля Повітрофлотського мосту, назустріч рушив автомобіль з таким надписом. Так-так, слід поцікавитись. Водій пояснив, що саме в цьому відомому хмарочосі печуть італійську піцу на замовлення з доставкою до офісів та домів. А цей портфель насправді особливий шкіряний термос, у якому піца залишається гаряченькою та ароматною на протязі години. Здебільшого, солодке життя в гості без запрошення не їздить. Але тут особливий випадок. Тим більше, що генеральний директор спільного підприємства «Везувіо» Заглоцький Сергій Павлович у телефонній розмові люб'язно дозволив знімати. Тому до роботи. Уявіть собі, ця величезна піца 42 см в діаметрі важить 1,5 кг, а коштує, як не дивно, в межах 25 гривень. Секрет полягає в тому, що усі продукти вітчизняні, але найвищої якості. Борошно беруть у підприємстві «Київмлин», м'ясопродукти у «Козятині», сир на Борщівському сирзаводі Тернопільської області, томатну пасту у Херсоні, овочі у кращих господарствах Київщини. Тісто й соус – секрет підприємства. Зрештою, це непогано. Захист авторських прав є ознакою цивілізованих відносин у суспільстві. Проте начинка впізнанна. Тільки погляньте – гриби, ковбаса, сир, маслини, ананаси, курка, креветки, цибуля, шинка у різних сполученнях. І виходить 10 видів продукції. Проте тут печуть тільки на замовлення, тобто за доставку також треба дещо заплатити. Але якщо людина приїде, як то кажуть, своїм ходом, щоб заощадити гроші, будь ласка, піцу красиво оформлять і винесуть вниз. А де ж можна посидіти, щоб з'їсти шматочок такої піци? Немає нічого простішого. Біля цирку. Наприклад, доки чекаєте з дитиною на початок вистави, тож їсти не схочеться, аж поки не повернетесь додому. Це, так би мовити, їжа на швидку. А якщо маєте час та бажання серйозно познайомитись з італійською кухнею, тоді слід завітати у кафе-бар «Везувіо». Саме тут ми й зупинились, щоб нарешті особисто поспілкуватися з директором та його заступником. Виявилось, що спільне українсько-канадійське підприємство «Везувіо» існує вже 6 років. А секрет його успіху полягає в тому, що виробництво піци дуже вдало поєднує світову технологію, кращі рецепти та українські продукти. Але піца – ще не вся італійська кухня, тому зазирнемо на кухню. Тут кухарі разом з піцею готують спагетті, десерти. А ще салати. Італійці поважають тільки натуральні овочі і не перемішують їх між собою, як усім відомий салат олів'є. Секрет у спеціальних заправках для салату, до складу яких
виходять соуси, майонези, оливкова олія та спеції. А в затишному залі людей чимало. Приходять і компаніями. Поспілкуємось? Пане Євген, я так розумію, що ви господар цієї компанії. Я хочу одразу ж вас запитати, чому піца і чому ці піцерії? Ну, по-перше, я дуже щасливий, тому що часто не буває так, що я з своїми друзями найближчими, з якими я багато років попрацював і працюю до цього часу, зустрічаюсь. Чому піца? Піца, тому, мені здається, в Києві, тому що ми стаємо нарешті цивілізованою країною, як це дуже модне слово, але це є слово на даному етапі, слово істини, тому що так і є. Кожна країна, кожен народ має щось таке оригінальне, але разом з тим у світі знають дуже добре, що таке український борщ, знають, що таке німецька сарделька або сосиска, і знають італійську піцу. І коли все з'являється в якійсь країні, це свідчить про те, що країна стає на той рівень, яка влаштовує весь світ. Я думаю, що от через це я з великим задоволенням їм італійську справжню піцу своїми колегами і буду її продовжувати їсти, якщо мені дозволить моя зарплата в академії музичній і так далі. Це все так жарт. Я думаю, що це дуже смачно, і я думаю, що це говорить про те, що хвала тобі, Господи, що ми робимо крок вперед. Пане Євген, як я вже казала, до вас приєдналась програма «Солодке життя». Ну, «Солодке життя» – це така річ, що коли ти робиш те, що хочеш, в тому числі їж те, що хочеш. Не завжди те, що можеш, але що хочеш. А що стосується, скажімо, піци, ви знаєте, я в понеділях роблю вдома сам щось таке подібне. А сьогодні у нас була така розмова з Євгеном Федоровичем, службова така, творча розмова. І він сказав, що тут дуже гарна піца. А я для того, щоб порівняти, прийшов подивитися. І що-небудь для себе взяти. Скажу, дуже мені подобається. І мабуть, прийдеться скорочувати там вдома в понеділях і приходити сюди, якщо буде можливість матеріальна. Так, але в мене є питання і до ваших чарівних жінок. Як ви ставитесь до італійської кухні взагалі? Ми всі любимо спагетті, ми всі любимо піцу, ми всі обожнюємо італійське легке, прекрасне вино, яке подібне до дзвінкої легкої музики Росії. А піцу я люблю готувати. Це одна з улюблених страв вдома. Хоча, безумовно, в першу чергу, все-таки ми в Україні ми віддаємо перевагу нашій улюбленій кухні, нашим борщам, нашим вареникам, січеникам і таке подібне. Настав вечір, коли ми закінчували знімати у кафе «Везувіо». Зрозуміло, що приготувати вдома вечерю вже не встигнемо. Нема проблеми. Невелику піцу швидко запакують, щоб взяти з собою. Оскільки Італія межує з Австрією, у цій країні також розуміються на італійських стравах. А ми запрошуємо вас у найвишуканіший ресторан у Києві – Відень. Навіть сама вулиця Пушкінська, де він розташований, сприяє спокою у цьому закладі. Оскільки ж це офісна частина нашої столиці, ресторан передбачає бізнес-ланчі. Відвідувачі здебільшого люди респектабельні, так звана піджачна публіка. Чому? А ви погляньте на оформлення інтер'єру, і одразу ж виникне асоціація з вальсами Штрауса. Краса, вишуканість, пастельні кольори, натуральне дерево, рослини – усе сприяє відпочинку. А провести ділову зустріч
Також зручно. Невеличкі художньо оформлені перегородки складають враження відлюдності. Але за бажанням їх можна усунути, щоб поставити один великий стіл. Антикварна річ – годинник, якому 170 років, прикрашає бар. Знавці кажуть, що у цьому барі краща кава у місті. Слід випити хоча б одну чашку і одразу ж в цьому переконаєшся. Можливо, чудова кавоварка. А можливо, усе залежить від талану та розуму бармена. Пан Віталій – людина у своїй справі освічена. Знає рецепти більш ніж 120 коктейлів. А ще вміє будь-кого вислухати, поспілкуватись. Відтепер ми також знаємо, з якими напоями у Відені подають кращі страви європейської кухні. Шніцель по-віденськи, куряча грудинка з паприкою та осетрина в соусі шампань. А легкий коктейль американо якнайкраще випити до спагетті. Паста в переводе с итальянского языка – это макаронные изделия. И если говорить об итальянской кухне и не сказать о макаронных изделиях, это не сказать ничего. Сегодня я бы хотел вам показать, как готовится спагетти. Для приготовления спагетти мы используем из расчета на 100 грамм спагетти 1 литр воды – это минимум. В хорошо подсоленной воде – это 1-2 чайные ложечки соли. Размешав водичку, мы добавляем спагетти. Для того, чтобы их не ломать, используем вилочку и загибаем вот так вот аккуратненько. Пока варятся спагетти, мы приготовим два основных итальянских соуса. Это красный соус и белый соус. Для приготовления красного соуса мы используем свежие томаты, лук репчатый, морковь и пару кубиков галины бланки. Для этого зачистим помидор от кожуры. Зачищенный помидор мы нарезаем крупными кубиками. Добавляем помидоры в сотейник. Также мы зачищаем лук репчатый, морковь свежую. Нарезаем их крупными кубиками и добавляем также в сотейник. Также добавляем бульон галину бланку и немного свежего томатного сока. А затем все это ставим на плиту и в течение получаса тушим на медленном огне. Ставим соус на 30-40 минут на медленный огонь для тушения, после чего мы протрем его на мелкое сито, и соус готов к употреблению. Готовые отварные спагетти откидываем на друшлаг, но ни в коем случае не промываем их. Затем добавляем в сотейник растительное и сливочное масло, выбрасываем сюда спагетти и добавляем уже готовый протертый соус. И через 2 минуты наши спагетти готовы к подаче. В готовые заправленные спагетти мы добавляем сыр пармезан, но это уже перед подачей, когда мы садимся их есть. Для приготовления основного белого соуса мы используем 2 стакана сливок, грамм 50 сливочного масла и столько же ветчины. Добавляем все это в сотейник. Зеленый горошек. Заливаем все это сливками и ставим на огонь. Таке воно солодке життя на італійський манер.
А якщо ви, шановні друзі, також розумієтесь на італійських стравах, телефонуйте, і ми з вами з радістю зустрінемось.